Урятувати чотирилапого. Війна – час, коли допомоги потребують найнезахищеніші жителі планети. Худоба, коти, собаки, інші домашні улюбленці – усіх їх теж необхідно рятувати подалі від територій, де ведуться бої. У цьому переконаний Андрій Долженко, який от уже півроку як займається порятунком постраждалих від війни тварин. Про кінолога, який перетворився на зооволонтера і янгола-охоронця для тих, кого ми приручили, у спецрепортажі Даніла Снісара. Війна – пекельний іспит для мільйонів людей. Це екзамен на стійкість, сміливість і людяність. Через бої та обстріли мільйони українців залишили свої домівки. Інколи, втікаючи навмисно чи ні, господарі прирікали своїх домашніх улюбленців на смерть. Ті страждали від холоду, голоду та спраги. Ой, привіт! Ой, привіт! Ой, здравствуйте! Здравствуйте, ти прийшов ко мені. Він став рятувальником і надією на життя для найбільш беззахисних. Скажи, нормально. Нормально їдемо. Нормально, скажи, пацани. Андрій Долженко на зоопередовій із перших днів повномасштабного вторгнення росіян. Щойно бойові дії на території Київщини вщухли, чоловік сів у своє авто і вирушив на пошуки чотирилапих. Ох, ти бухтєв на мене? Бухтєв на мене? Хто такий красивий? Привіт, діточки! Який ти! Андрій, до війни чим ви займалися? До війни я був і є професійним кінологом. Я був в команді універсального дресирувального центру «Геліон». Ми займалися як спортивним дресируванням, так і прикладним дресируванням. Готовили також собак для спецслужб на утримання та пошук. Готували просто компаньонів, улюбленців. Але після початку війни я просто почав думати, що я не можу собі цього дозволити, там вчити тварин ходити рядом або сидіти на витримці, коли інші тварини, вони обпічені, побиті, кинуті і просто мушать виживати. Від початку війни Андрій виїжджав до зруйнованих рашистами міст та селищ на Київщині десятки разів. Шукав тварин, які потребували допомоги. У машині в нього завжди були мішки з кормом і вода. Кушаємо, хороше. Та ресурс був обмеженим, тож чоловікові довелося розставити пріоритети. Спершу Андрій з дружиною рятували травмованих тварин. Далі тих чотирилапих, які залишилися у будинках чи квартирах. Забирали контактних тварин, яких після реабілітації можна було прилаштувати у добрі руки. Та інколи, розповідає наш герой, картинка була настільки жахлива, що без сліз не згадати. Лапа відгризана. Знімаємо. Таким Андрій побачив притулок для бульдогів під Києвом, коли приїхав туди вперше. Цей притулок, що там відбувалося і які ваші дії були? Інформація була така, що його просто кинули. Тобто, коли були бойові дії, там було дуже багато тварин, і люди просто фізично не могли взяти їх з собою, вони сіли в авто і втекли. А всі тварини, які залишились там, вони місяць жили самі по собі. Тобто, і треба було їм допомагати, я не знав важкі ситуації. Тому було прийнято рішення сісти в авто і поїхати. Андрій згадує, як був шокований від побаченого. Мертві тварини лежали по всій території притулку. Деяка кількість тварин загинула від обстрілів. Тварини, які були в вольєрах, там було видно, що вони загинули від уламків, снарядів. Деяка тварина, я думаю, що вони, можливо, побували один одного, тому що не було чого їсти.
Інша кількість тварин, вони всі були в кліщах, були дуже знетомлені, були виснажені дуже. І було прийнято рішення забрати їх оттуда, тому що не можна було чекати. І того ж дня Андрій вивіз звідти 9 тварин, 5 канекорсо і 4 бульдогів. Я зробив 2 ходки, ми відвезли їх до ветеринара, всім надали медичну допомогу, всіх вилікували, всі ці тварини, частково деякі з них навіть зараз в Європі знаходяться, вони всі дуже добре себе почувають. І це все почалося. Я зрозумів, що я просто не можу стояти осторонь, коли тварини знаходяться в такому стану, і хто як не я. Ірпінь, Буча, Гостомель. За цей час Андрій допоміг 300 чотирилапих, більше 100 з яких бували на межі життя і смерті. Для усіх знайд він намагався підшукати нових господарів. Тварин, яким була необхідна реабілітація, перетримував у себе. Це Рижик. Він метис Тафіка. Ми знайшли його в перші дні, коли звільнилася Буча і Ірпінь. На розбитому подвір'ї їх було 6 штук, 6 оценят. Коли перший раз ми туди зайшли, один з них ніс в пащі лапу мертвої собаки. Всіх інших братиків та сестричок ми вдачно влаштували. Рижик трошечки завіс, не знаю чому, тому що він дійсно гарний, дуже-дуже контактний, дуже веселий, дуже лагідний, дуже орієнтований на людину. Живе у нас, годуємо, гуляємо, все в нього добре. Свої рятувальні вилазки до зруйнованих міст Андрій фіксував на камеру, а відзняте відео викладав в інтернет. Відтоді кількість підписників на його ютуб-каналі почала стрімко зростати. Звичайні глядачі почали допомагати грішми, які Андрій витрачав на паливо для евакуації чотирилапих, купівлю кормів та лікування постраждалих тварин. І тому було прийнято рішення створити благодійний фонд. З'явилась команда, об'єднались однодумці, організувався фонд, і зараз він діє, він працює, він спрямований на те, щоб допомагати тваринам, їх господарям, людям, постраждавшим від війни, а також всім захисникам України, ЗСУ та іншим угрупуванням, які потребують допомоги. Тепер Андрій разом із однодумцями ще й регулярно возить на фронт допомогу для наших бійців, паралельно рятуючи тварин. Цю маленьку красуню знайшли під час однієї з таких поїздок недалеко від Донецька у селі Очеретине. Це Тіша, але ми називаємо його Кажан за його біполярну роздвоєну свідомість, тому що він насправді переключається з милої собачки на таку агресивну потвору. Він то гарчить, то кусається. Бачите, його чіпаєш, він гарчить, потім знову лащиться. Хочемо його трошечки відкормити, полікувати і так само знайти йому нову родину, щоб він мав свою. І де його люблять, поважають. Часто тварин доводилося рятувати в прямому сенсі з-під обстрілів, каже Андрій. Так було у Харкові. Її ми забрали з Харківського центру поводження з тваринами. Почались обстріли, там буквально за кілометр від нас прилетіло декілька разів. Ми привезли їм гуманітарку, і назад вирішили хоча б частину тварин забрати. Тому забрали цю собачку і ще одну. Вони зараз теж у нас. Всі тварини вакциновані, всі тварини стерилізуються, як приходить певний час. І потім їм шукають нових господарів. Чим більше тварин ми зможемо роздати, тим більше ми можемо іншим людям і тваринам допомогти. Зрозумівши катастрофічні масштаби проблем із тваринами в умовах війни, Андрій почав шукати допомоги за кордоном. Першими до такої волонтерської діяльності долучилися поляки. Ми наладили логістику і перший транш допомоги пішов в Україну. Це була і собача їжа, це також була гуманітарна допомога для людей і також для наших військових. Це ліки, це ігли для шиття, це турнікети і інші корисні речі, лопати. Ми відкриті для співпраці зі всім світом. Польща – це наш сусід, якому ми дуже вдячні за все те, що вони роблять до України. Тепер «Конура», так називається благодійний фонд, який Андрій заснував, працює у тандемі з польськими волонтерами. Вони регулярно приїжджають до України.
Перше, про що я подумав, як я можу допомогти. У нас є спеціально обладнані автомобілі з причепами для транспортування тварин. Тож кажу товаришам, їдемо до України і спробуємо допомогти чотирилапим. Можливо, вони потребують евакуації на територію більш безпечну. У координації з нашими волонтерами поляки передають усе необхідне. Тоннами завозять корми, які розподіляють між притулками. А ще намагаються переправити чотирилапих до Європи. Це Сиріус – найбільший в Україні притулок для чотирилапих. Наразі тут перебуває до 3,5 тисяч тварин, і більшість з них – це собаки. Тут мають досвід переправлення тварин за кордон. Наразі у добрі руки іноземців вже передано майже 300 собак. Втім, як розповідають волонтери, останнім часом ця процедура значно ускладнилася. На жаль, в нас є люди, які чекають наших тваринок, а ми не можемо їх передати, тому що на кордоні якісь перепони. І дуже б хотілося, щоб ті люди, які працюють на кордоні, і ті країни, які мають кордон з нами, все ж таки розуміли, що в Україні війна, дуже жорстока війна, дуже багато тварин гине. Паперова тяганина – основна проблема, з якою стикаються волонтери, намагаючись передати приміром ось цих маленьких біженців новим господарям за кордон. Миколаївці попросили нас, щоб ми допомогли, і ми забрали 4 алабая і 3 сім'ї таких цуценят маленьких. Вони приїхали зовсім такі мишенята маленькі були, і зараз вони вже підросли. І це питання, яке необхідно вирішувати, бо ж кількість покинутих тварин, яким шукають новий дім, невпинно зростає. Всіх запрошуємо, щоб приїжджали до нас, допомагали. Нам руки потрібні, фізична допомога потрібна, тому що людей не вистачає. На прикладі Сіріуса ми можемо зробити висновки, декілька висновків, тому що які б великі притулки не були, вони не зможуть вирішити ситуацію з тваринами в країні. Як багато ми притулків не збудуємо, як багато ми тварин не посадимо в клітки, на вулицях їх менше не стане. Тепер Андрій із командою та однодумцями з-за кордону намагаються достукатися до чиновників. Ситуація в Україні катастрофічна, м'яко кажучи. Але в українському суспільстві є стільки сили і волі допомагати тваринам, що достатньо зараз лише дати їм фінансування. Політики мають зрозуміти, що питання ставлення до тварин високо ціниться у Європейському Союзі. Зрештою, якщо Україна прагне бути гідним членом ЄС, вона зобов'язана питання контролю популяції безпеки тварин вирішити. Хотілося б, щоб створювалися якісь пункти перетримки тварин, якісь пункти стерилізації тварин, щоб повномасштабно, систематично відбувалась праця і тварини не були непотрібними нікому. В нас є дуже добрі закони, але насправді вони не зовсім працюють. Проте один у полі не воїн, і Андрій це прекрасно розуміє, тож і далі шукає однодумців для спільної доброї справи. Ми маємо спілкуватися і про бабушок, і про діточок, і про людей, і так само про тварин, тому що вони мають емоції, вони мають чувства такі самі, як у людей. І вони точно так же страждають. Зараз в Андрія лише дві мрії. Це наша перемога у війні. Друга, аби українці не забували про тих, кого приручили, бо це найкраща перевірка на людяність. Я дуже прошу вас про допомогу. Будь ласка, візьміть, прихистіть якусь тварину з України. Собачку або кішку, породисту або безпородну. Для вас це насправді невеличкий жест, а в цілому це дуже сильно вплине на ситуацію в країні і полегшить нам життя. Я дуже вам за це дякую і дякую всім, хто вже якось допомагає і прилучається до нашої спільної справи. Дякую, слава Україні. Даніл Снісер, Геннадій Нікенко, Євгеній Камінський. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдиних новин.